Микола Григорович, давайте розпочнемо буквально зі свіжих новин. Щоправда, поки що деталей дуже мало, але повідомляється, що у рамках спільної операції ГУР та повітряних сил був знешкоджений російський літак А-50, повідомляють ЗМІ. Андрій Єрмак написав в своєму телеграм-каналі просто слово «літачок». Також є інформація з інших там телеграм-каналів, пишуть, що про те, що російські воєнні блогери повідомляють про можливе підбиття борту і Іл-22М. З вашої точки зору, що там могло статися? Чи дійсно може мова йти навіть про два літаки? Як би ви, в принципі, це прокоментували, враховуючи, що за останні так кілька днів, ну це вже який, сьомий чи восьмий тоді буде виходить літак? Якщо ми говоримо за останні два дні, це вже восьмий літак. Якщо ми особливо акцентуємо увагу на А-50, це буквально залишилося було сім, тепер можуть бути шість. Це ті літаки, які являються стратегічними навідниками якраз і криватих ракет, і балістики, і, зрозуміло, ту 160, ту 95, це ті якраз літаки, які брали цілу територію України, частина Європи, і фактично контролював весь простір. І в даний момент якраз на них орієнтувалися всі стратегічні бомбардувальники Росії, відповідно пускові установки, системи радіолокації. От якраз от такий формат баражування, він постійно задіявся під час любих атак. От чергове збиття, якщо ми підтверджуємо це потужний удар, тому що відтворити такий літак в Росії на даний момент неможливо. Як правило, це ресурси ще Радянського Союзу, новітня електроніка, техніка, яка трохи проходила заміну, але вона йшла із західних країн. От і навіть та контрабанда, яка йде, зараз цей літак не зможе, так сказати, або удосконалити, якщо він пошкоджений був, але він, скоріш всього, збитий, от, а тим більше створити новий літак. Ну і інші літаки, про які ми говоримо, чи тушки, чи, наприклад, іли, це або військово-транспортні літаки, або стратегічні літаки, які являються носіями чи великих потужних ракет балістичного керуватого типу, або являються штабними літаками, які відповідно координують роботу, крім цей радіолокації потужної, які ми говоримо, А-50, це якраз керівництво військами. От якраз по різним секторам координація, те, що Росія сьогодні являється надзвичайно складною моделлю управління, координації штабами вищого рівня. Про це звертали увагу і наші колеги із ЦРУ, із МІ-6, Інституту вивчення війни вже за їх матеріалами такі висновки робили. Тому збиття таких літаків — це зниження можливості і наведення, і управління військами, координації між різними видами збройних сил і між іншими підрозділами. Тому я думаю, що послаблення суттєво, і це вказує на те, що Росія не має системи ППО такої, яка являється надзвичайно потужною. Навіть те, що говорили пару днів назад, що біля півсотні розмістили панцирів С біля кордонів, ну і з Україною, а тим більше на фронтовій зоні, на те, що ці панцири не спрацьовують, ми наносимо удари, відповідно, і літаки падають. Це конкретний факт. Микола Григорович, скажіть, будь ласка, але вже восьмий літак, так, протягом останнього часу. Чи можна говорити, ну, про те, що, ну, скажімо так, ми стали тут в цьому плані більш ефективнішими? Чи, можливо, тут можна говорити про якісь наші нові можливості, про нові наші можливі якісь спроможності? Ну, в першу чергу, ми маємо тільки в загальному сказати, що ми розширили можливості якраз виявлення радіолокації, якраз пінгування, тобто посилили ряд систем протиповітряної оборони, виявлення на дальніх, так сказати, підступах або пуски їх, або підйоми, що дає можливість відповідно новітніми засобами їх ідентифікувати і нанести такий, знаєте, веєрний удар. От ми не будемо сьогодні давати противника якихось інших орієнтирів, а те, що вони вже відчули такий варіант, що ми вже контролюємо якраз і підйоми літаків, і їх траєкторії, і, зрозуміло, відпрацювали, де ми можемо наносити удари, це вже факт. Це явно послаблює не тільки парк літаків, в них ще до 300 штук є різних типів, але саме головне — їх використання, що вони не можуть ефективно діяти на фронті, а діють, як правило, з позиції десь території Росії, залітають дуже рідко сюди, ну і тим більше перспективи піднімати літаки стратегічного рівня, якщо вже не буде системи потужної навігації, радіолокації, як ми А-50 говоримо. Ну, будуть мінятися, вони там ще декілька штук, але це все менше, менше якраз потенціал. І вони знаходяться в ремонтах, проходять регламентні роботи, обов'язкові, які без них нічого не буде. Тому навіть ті, які залишилися А-50,
Ми не знаємо, який там точно стан. Ми маємо тільки справних декілька штук, а це явний стратегічний підрив можливості Росії. Будемо чекати подробиць, так, якщо буде у нас нагода, обов'язково ще поговоримо на цю тему. Відомо, що до Києва прибув лідер демократів у Сенаті США Шумер. Він сказав про те, що Америка з вами, він приїхав саме для цього, так, зустрітися із нашим президентом, так, і з парламентарями. Скажіть, будь ласка, він говорить про те, що, ну, вони таким чином вони хочуть показати свою, якби, підтримку, так, що і Сполучені Штати Америки будуть із України, і Європа буде з України, але все ж таки, Микола Григорович, чи не здається вам, що, скажімо так, ну, питання ж щодо допомоги так не вирішено, чи не можна тоді тут говорити про те, що там, ну, слова розходяться із ділом, чи це поки що ще зарано так казати? Ну, в першу чергу, організації поставки озброєння, техніки, боєприпасів, особливо акцентую увагу на останні пункти, це справа керівництва України, президента, уряду, Міноборони, інших зацікавлених структур і відомств. Це розвідки, це дипломатія, це об'єкти військово-промислового комплексу, які контактують з нашими партнерами, і Укрспецекспорт, і інші структури, які ведуть торгівлю. Тому що сьогодні треба перейти від тільки моделі просити, це важливо, щоб партнери давали, до різних моделей. Там, де країни конкретно можуть поставляти, це Британія, це Франція, Німеччина, Данія, наприклад, ну, скандинавські країни, частково Прибалти, інші країни, навіть є далека, наприклад, Австралія і навіть інші такі країни, які, ну, начебто на вісі і не входять в НАТО, допомагають сьогодні конкретно озброєнням, технікою, особливо боєприпасами. Це перший сегмент, який спасає ситуацію щодо особливих боєприпасів. Другий, це зрозуміло, закупівля зброї на зовнішніх ринках. Це великі ресурси, які є в всьому світі. Всіх типів зброї, особливих боєприпасів, яких сьогодні критично не достає на фронті. І радянського, і натовського виробництва. Для цього є Європейський фонд підтримки України 5 мільярдів і Барель, і всі інші. Вже вказано те, що розширила модель якраз цього сегменту на 20 до 20 мільярдів євро. Це потужний фінансовий запас, який дозволяє найближчі місці поповнити ресурси. Третя ситуація – це наше власне ВПК, про яке ми говорили не раз. Дрони, відповідно, ракети балістичного типу, бронетанкова техніка, релокаційні системи і боєприпаси знову ж. І третій сегмент, про що ми говоримо, це американські перспективи. F-16 будуть через 3-4 місяці. Перше, атакамси будуть, вони вже заплановані ще в тих проєктах. І, зрозуміло, інші системи, які треба сьогодні вже за рахунок підтвердження проєкту, фінансування за 60 мільярдів доларів, оце буде левова частка всіх нових ракетних систем, відповідно, Абрамс додатково, можливо, потужних кабів, умовно, керованих авіабомб на 150 кілометрів і багато-багато чого. Боєприпасів – це саме головне, високоточних, яких в Росії точно немає. Тому в даній ситуації критично те, що придбувають демократи, вони так голосують за нас. Це плюс, що вони прибули, що зустрічаються з президентом, що ведуть діалог. Але я більше активно, і ми проводимо вже на неформальному рівні, маючи контакт, також з демократами і республіканцями, підкреслюю. І в даний момент я просто конкретний приклад приведу. Ми запросили місяць назад представників старої гвардії республіканської партії. Це Буші, це Бейкери, син Бейкера був, відповідно. Це Вільсон, це один із керівників республіканської партії, замміністра був в уряді республіканців, юстиції, які фактично формують сьогодні всі юридичні документи блоку республіканців в Конгресі і в Сенаті. І дві позиції відпрацьовувалися зразу, як вони були в Києві. Це голосування в Конгресі за санкції і від решти резервів Росії. Республіканці не планували прямо з Києва. Ці батьки засновник республіканської партії жорстко давав вказівку при мені і проголосували за те, щоб арештовувати російські активи. Друга ситуація, ми їх просили, я вам сказав, ми влюбилися в Україну і будемо підтримувати разом з демократами. Незалежно від них на інше рівня, але в цьому форматі ми будемо разом. Це в Конгресі, в Сенаті. І що? Навіть багато хто не надіявся. Але вони більше мають впливу, бувають, чим Трамп. Да, Трамп іде, вони вимушені підтримувати, тому що він розкручений кандидат, але ж не бачить перспективи і світу, і особливо США. Тому голосування в Сенаті також було потужно підтримато. На неофіційному, але надпотужному рівні, і не тільки з боку демократів, з боку республіканців.
І тепер третій складовий, саме складна ситуація, це підтримати в Конгресі. Зараз іде велика праця. Бачить, які перспективи. В першу чергу інтереси США. А глобальна загроза, включаючи ядерну, це ставить під загрозу весь американський народ і американську державу. Там перспектив не буде. І вижити при глобальній ядерній війні не буде перспектив ні в кого. Ні в росіян, ні в американців, ні в китайців. На цій основі консолідові республіканці. Захищайте себе. Грайтеся з кордоном, вирішуйте питання, але в пакеті України повинна бути вже чітка позиція. Я думаю, що пройдемо цей вирішальний етап якраз на початку березня, і ми повинні отримати цю левову частку, яку ми чекаємо. І озброєння, техніки, і новітніх боєприпасів, радіолокаційних щитів, це електронні щити, які закривають, і ракети, і дрони, і літаки. І відповідно F-16, які будуть бити по літакам, по ракетам, по пусковим установкам, по на всій території України, а там вже питання стоїть розблокування цього заборони використання іноземної зброї і на території Росії. Будемо на це сподіватися, Микола Григорович, але якщо ще говорити в контексті того, що впливає і, зокрема, і на демократів, і на республіканців, в принципі, на мешканців Сполучених Штатів Америки, президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналісту Fox News, так? Це інтерв'ю вийшло на консервативному американському каналі, який, зазвичай, дивляться прихильники традиційного укладу, які переважно співчувають, скажімо так, республіканській партії. Інтерв'ю, все це відбулося у Харківській області під Куп'янськом. Володимир Зеленський у цьому інтерв'ю сказав, що війна завершиться, коли світ нарешті усвідомить, що Путін неадекватна людина і його режим несе глобальну загрозу. От з вашої точки зору, скажімо так, це вплине ось це інтерв'ю на настрої всередині Сполучених Штатів Америки, на противагу ось цьому інтерв'ю, яке дав Путін Карлсону, так, з вашої точки зору, скажіть, будь ласка, і ось ця теза його. Чи можна говорити про те, що світ готовий до поразки Путіна, чи ні? Ну, я прямо скажу, інтерв'ю спрацював в будь-якому випадку позитивно. Це, як ото, вода камінь точить, а це розкручене. Fox News, це таке і серед республіканців, і серед інших американських громадян популярне видавництво. Тому в даний момент дійсно це спрацює. Тим більше це було із лінії фронту. Це завжди показово і психологічно діє на американців. Я знаю, як хорошо всі еліти, бо сотні там раз, і вони дуже реагують. Тим більше, якщо це подали їх кореспонденти, а тим більше, де це прихильники, ну, прямо скажемо, республіканської партії, навіть в деякій мірі Трампа. Тому в даний момент це позитив, але він не вирішальний. І тільки сказати про те, що Путін нормальний, це про це всі знають. Саме головне, треба дати стратегію нової війни. Як виграти Путіна? Це надважлива ситуація. Як згенерувати себе міжнародні, наші внутрішні, як допомогти Україні? І тут важливо показати, що в даний момент захищаємо і США, і Європу від загроз і глобальної війни, і звичайної війни, якщо ми говоримо про НАТО і країни Європейського Союзу. Добре, Польща, Прибалтика, Фінляндія. І тоді США і інші країни повинні вступати в глобальну війну. А це ядерна війна. От тут показати реальні загрози, не просто сказати, там він загрожує вам, там і буде, а по конкретним фактам. Колись я розмовляв і з нашими американськими колегами, і з європейськими. Поки їм не покажеш весь механізм дій і потенціал Росії, і конкретні, навіть розвіддані про те, що планує Путін, наприклад, і його команда. Вони дуже так теоретично вірять. А коли відчують, що це реальна загроза, що треба буде вступати в війну, що будуть гинути їхні люди, а при ядерній війні взагалі ніхто не виживе. Прийдеться ще один момент, дуже важливо, що їх б'є, що прийдеться тратити не чуть-чуть, як вони допомагають Україні, а десятки, сотні разів більше. А це збідніння економік і людей конкретно в США, в Канаді і в Європі. Це ще потужно. Але це поки не в теорії, а в практиці, що воно так уже рухається і далі буде. А Путіну показати, що ніякі їхні комбінації щодо зменшення ролі наших країн, особливо Європейського Союзу, ну, НАТО в цілому, США, щоб розбалансувати ситуацію, і вони припиняли допомогу, не спрацює. Навпаки, консолідуються сили. І правильно, останні тижні буквально всі, всіх сторін, і Шольц, і Сунак, і Макрон, і керівництво Європейського Союзу, і керівники інших країн, і як Данія передає всю артилерію, і США чітко зайняла позицію підтримки, включаючи республіканців. Путін уже розуміє, що от та ейфорія, яка була місяць назад, ще три тижні, вже не працює, вже пішов зворотній процес. І якраз Шарль Мішель і інші говорять, всі сили кидаємо сьогодні.
на боєприпаси, не відправляємо за кордон, не продаємо, а передаємо Україні. Закупаємо за кордоном, говорить і Мішель, і Борель, і відповідно президент Чехії, який знайшов до 3 мільйонів штук боєприпасів, які ми знали, що є вони на внутрішніх ринках, проте ніхто не дорушив до цього. Є вони, купуйте і швидко-швидко поставляйте. Але тут наша роль повинна означальна, щоб оці всі орієнтири, програми, фінансування, поставка за нашою була ініціативою. Без нашої ініціативи не буде. Вони всі будуть по своїм сегментам стоять, щоб допомагати, що ми просимо. Але єдине скоординоване діло і масова поставки отут якраз не буде, тому що треба координатор Україна і у конкретні особи, які мають професійно потужні можливості і особливо досвід. Без цього досвіду будуть шукати по всіх ринках, не дійдуть. Є потужний менеджер різних періодів, є генерал розвідки, які займаються питаннями десятки років. І ми були в десятці кращих експортерів світу. Ну, зрозумів, закупівлі. А разом з США, Європою і іншими, може бути першими реекспортерами в Україну всього світу. І Південно-Східної Азії, і Арабського Сходу, і Латинської Америки, і Африки, і багатьох інших країн. Біля 140 країн, які мають різні ресурси. Це десятки мільйонів боєприпасів різних типів. Декілька мільйонів вирішальні будуть для нашої держави і для наших воїнів. У цьому інтерв'ю Володимир Зеленський сказав, що Трампу не вдасться закінчити війну, так як він казав, що він за 24 години завершить цю війну. І він запросив по черговий раз Трампа приїхати, подивитися все на власні очі. Каже, що він йому покаже, так, і якби буде пояснювати. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що ну це, скажімо, такий виклик президента Володимира Зеленського, Трампу, і ну для того, щоб він реально приїхав в Україну і, можливо, змінив свою думку? Ну, Трамп не приїде в Україну в цей період. Йому немає сенсу міняти свою позицію, тому що він вже вибрав свій політичний шлях. Я знаю, але з ним треба працювати. Я знаю Трампа особисто, його команду від різних періодів. Правильна організація з ним роботи. Ну, тут може бути ж і Байден. Ми не стоїмо за Байдена чи за Трампа. Ми просто об'єктивно відносимося до того, хто буде президентом. Але завжди треба працювати і з діючим президентом, і можливими кандидатами президента на майбутній період. І тут важливо не тільки робити виклик йому, давайте об'ясни, як ти за 24 часа, або приїдь сюди. Ну, це такі іміджові формати. Тут велика складна робота. Трампом і його командою. І це ж батьками засновника республіканської партії. Трамп не такий-то вільний. Думаю, та він такий відірваний. Ситуація складних. Він діє в тій момент, як треба діяти. Пам'ятаємо, джевеліни постав не Обама, а Трамп Україну. Тому тільки один сегмент вказує на те, що він має діяти зовсім іншому ключі. Але треба для того, щоб він знав, що якщо його виберуть, чи інший варіант, Байден зрозуміла позиція, підтримка і далі розвиватися позиція. Трамп, тут треба з ним працювати. На яких умовах? 24 часа він сам знає, що це не буде. Це чисто іміджовий, так сказати, проект або іміджові заяви. Ніяких там координацій з ФСБ, Росії там і тобі немає. Трамп відстоює інтереси США. Дасть своїх позицій, своїми методами, своїм волюнтаризмом, як ми говоримо, от шантажом частина, от навіть вплоть до того погрози типу Росії. Це є виклики. Але якщо ми говоримо про політиків, які можуть прийти до влади, сьогодні треба працювати і не тільки запрошувати його, запрошувати для зустрічі, да, дійсно, можна самому здійснити візит, зустрітися з Байденом, зустрітися з Трампом, один із ведучих кандидатів президента. Так ж роблять зарані. От вийти на модель порозуміння, не просто демарші робити, не потрібно цього робити нікому. Ні полякам було, а знаходити контакти, глибокий переговорний процес повинен бути конструктивний. Спочатку неофіційний, а тоді офіційний. І знайти питання і з Трампом на перспективу, і з тим же, наприклад, тим же Дудом або Туском сьогодні, і з тим же поляками, які перекривають кордон. Як правило, треба робити зарані. Коли ситуація, наприклад, війна вже розпочалась, її складно загасити. Коли масові протести на першому етапі війни упередили Польщі, а вони отримали потужний розпит. Я прямо скажу, при всіх впливах, там Росія, не Росія, різні політичні сили, різні фінансові структури, вже завжди складно зняти процес масових протестів. Він вступає в таку глобальну психологічну стезю. Це процеси суспільних рухів, масових протестів. В Польщі це вже давно пробувало ще солідарності. І зупинити їх, це треба колосальна робота і колосальні аргументи. Тому сьогодні там повинна бути робота і з Трампом,
ну, як, зокрема, Польщі, також точно так же працювати з поляками. Не тільки з урядом, а з різними елітами, з фермерами, і особливо ті, які формують позицію, які впливають на процес. І показати, яка альтернатива і які загрози будуть Польщі. Тоді вже фермера показати на кінцевому етапі вже буде не до пшениці фермерів і конкуренції України, а буде питання життя самих поляків і тих же фермерів вчених сімей. Отак треба дойти. Тоді вони протрізвіють, а так швидко не буде. Микола Григорович, я уточню все ж таки щодо ситуації на польсько-українському кордоні. Відомо про те, що наша урядова делегація, і на чолі так з прем'єром, були на кордоні. Проте зустріч із польськими урядовцями так і не відбулась. Прем'єр нагадав, що президент України запропонував керівництву Польщі майданчик, щоб домовитися і знайти компроміс. Але Туск, знову ж таки, пропонував зустрітися ось цим урядовим делегаціям 28 лютого, так, і все це провести цю зустріч у Варшаві. Так от, з вашої точки зору, знову ж таки, чи йдуть якогось консенсусу тут, так, чи зустріч має відбутися за 5 днів? Чому, як ви вважаєте, сьогодні урядовці саме тоді не приїхали на кордон? Ну, тобто, чи вони обрали саме такий для себе формат і вже все? Ну, тобто, які перспективи вирішення? Я вважаю, що допрацювали перед початком, тому що буквально перед протестами називали президент і президент Польщі і України своїми братами тут же, через 2 дні перекрили кордон. Оце факт. Тому що працюють, як правило, напереджують. Щоб не було війни, глибока робота. І з американцями, британцями, канадцями, всією Європою, з Сін Зіпіном, Ердоганом, прем'єр-міністром Індії, також Бразилії, всіх інших. Щоб лідери країн світу поставили Путіна на місце. Не смій наступати на Україну. Об'єдналися біля 80 країн, які вирішають всю перспективу світу. Я сказав, війни б не було. А так відносно, та не буде війни. Ну і все, а Путіну це й треба. От така ситуація. Точно так же з поляками. Треба упереджувати такі дії. І якщо вже зайшли далеко і в кризову ситуацію, тут треба глибока робота з урядом, з тими громадськими рухами. Но не йти урядом до кордону, якщо там нічого не погоджено. Ми повинні вигравати, а не програвати. Прийшли до кордону, а ми не прийшли, ми не готові. Ми з вами домовлялися. Ну так дипломатії не робиться. Робиться глибока робота з всіма структурами, погоджуються всі формати дій, а тоді завершальний процес само зустрітися уряди на кордоні. Про конкретний приклад приведу. При час президентства Красневського колосальна була проблема щодо того, що в свій час УПА відповідно провели великі чистки і були загинули 40 тисяч поляків. Пам'ятаємо цю трагедію. Як з боку і поляки були зворотні дії. Але поляки тоді стали жорсточайше. Ми вас не признаємо. Це та трагедія, яку дійсно на вашій історії, на вашій війні і тому подібне. І йшли конфронтації, масові виступи, демарші. І що ми зробили? Почали глибоку роботу і з парламентом, сеймом, і з президентською адміністрацією, і з урядовими, з громадськими партіями, релігійними організаціями, католиками, греко-католиками, частина двох православних, протестантів Польщі, і з нашого боку точно так же відповідники. І чим закінчилося? Два президента з всіма делегаціями, священниками поминали і поляків полеглих, і українців, обнімалися, приймали рішення, що навічно разом і тому подібне. До цього війна, а після такої глибокої 3-4-місячної роботи дружба, розуміння, порозуміння і шанування. Все. Отак треба діяти в цій ситуації. І в інших ситуаціях. Тому треба глибока професійна робота вищого рівня. Робити демарші недопустимо. Направляти когось до кордону, я прямо скажу, якщо там не готова ситуація, це програти ситуацію. Я бачу, що ця ситуація така грає, тому що поляки пропонують інший варіант, в інший час в Варшаві. То погодьте було ситуацію, щоб не позоритися, прямо скажу. Оправляємо уряд, уряд приходить, а їх там не приймають. І на кордоні стоять. Ну, апофіоз. Отут якраз цього не треба робити. Треба дійсно працювати, по-перше, неофіційно, глибинно, підготувати ситуацію, підготувати всі позиції, не тільки з урядом, з президентом, спецслужби повинні спрацювати тут, розібратися, що там проходить, наші поляки. Нас заключено з ними угоди, до речі, про співпрацю. Не тільки проти Росії, а в всіх секторах, щоб не було протиріччя навіть між Польщею і Україною. От тут ситуація важлива. А тут впливи і на громадські рухи. Розібратися, де там Росія є. Ну, а дійсно там є впливи, там є фінансування. Є, бачимо, там радикальні сили, які орієнтовані на Росію. Вже навіть проявилися окремі особи, лідери. Отут треба якраз, щоб наші колеги спецслужб мої працювали, упередили такі дії, провели роботу з лідерами, які щиро начебто протестують, але помиляються в цій ситуації.
і розрослить, на кого вони грають стратегічно проти себе Польщі, на підривають наші позиції і безпеку, економічний сектор України, але підривають перспективу безпеку і Польщі в першу чергу. Це глибинна робота. А тоді вже, коли це все погодує і дійшли до консенсусу, і погодує, що буде розблокування, зустрічаються уряди і підписують відповідно комплексну угоду. Знімають при цьому блокади, і це пішов процес відновлення нормальних відносин, зняття блокад, відповідно правила, які перевезення всі передбачаємо, які можна квоти, не квоти. Це все повинно бути опрацьовано, прийнято, заключена угода і даний зелений світло. Микола Григорович, у головному управлінні розвідки кажуть про те, що інформація, що Придністров'я проситиме Путіна приєднати їх до Російської Федерації, не підтверджує. За їхніми даними, депутати невизнаного Придністров'я не планують звертатися на з'їзді до президента Путіна. Так, напередодні вся інформація від опозиційних політиків Придністров'я з'явилася у публічному просторі. З вашої точки зору, чи Російська Федерація готується до анексії, як ви вважаєте? Я на даний момент бачу, що Росія не має перспективи якимось чином посилити своє групування Придністров'я, бо пробувати туди коридор. Для того, щоб пройти якусь велику таку потужну модель, тобто завести її туди, війська, потужні вогневі засоби, це треба пробивати Одеську область і далі, рухатися через весь регіон. У нас там потужні кріпрайони, і нам, вони там пролітати не можуть, а ще кораблі не можуть пливти. А це основні ресурси, які там можуть доставлені бути. Ми вже опанували правильно тоді, Зеленський говорив, Чорне море. І вже вони жахаються, де ми можемо їх дістати. Навіть в Севастополі, а тут біля Одеси. І рухатися якимось контингентом, допомогти Придністров'ю, нема шансу. І ще один момент. Я знаю добре Молдову, включаючи Санду, всіх керівників і Придністров'я, які орієнтовані на Росію, які не орієнтовані. І вони орієнтуються, що перспектив якесь приєднання, тим більше російського втручання воєнного немає, тому що вони там не переможуть. Якось відкрити ще один фронт потужний. Для цього треба сотні-сотні тисяч солдатів, моряків, але і озброєння, техніки, боєприпаси, яке Росія сьогодні не має навіть на Східному фронті, щоб посилити ряд позицій. А тут треба морські десанти, я підкреслюю, сотні тисяч, не десятки. Їх практично нема на чому доставити, нема засобів. І саме головне, що їх тут чекають, що перспектив перемогти нема. Дойти до Придністров'я тим більше. Якісь повітряні коридори їх підтримки, там нема кому воювати. Я тепер ще більше скажу. Придністровці давно вже присіли на різний бізнес з Європи. Молдова, Румунія, багато інших країн. І вони не хочуть ні з ким воювати. Прямо скажу. Навіть ті військові, бувши 14-ї армії, які там знаходяться, умовно росіяни, адаптувалися. Ніхто не хоче йти на війну з позиції Росії помирати, а там уже є і гроші, і бізнес, тіньовий бізнес, особливо сильний. Величезна кількість українців, які орієнтовані на Україну, там біля 40% це українці, конкретно, з українськими навіть паспортами. Тому ситуація там дуже-дуже непроста, і особливо проситись до Росії, да, можуть окремі одіозні політики, депутати, але це нічого не значить. Микола Григорович, одне питання, якщо дозволите, скажіть, будь ласка, ось той, ну скажімо так, ті активні дії, навіть не наступ, які розпочала Російська Федерація по всій лінії фронту. Так, ми бачимо цю певну активізацію, і писала про це видання New York Times, зокрема і про 5 напрямки. З вашої точки зору, чи ви погодитесь тут із Кирилом Будановим, який говорив про те, що ось цей наступальний потенціал весною так, ну, втихне зі сторони Російської Федерації, вони вичерпають його? Ну, це десь такі дуже однозначні позиції. Пам'ятаємо, що Кирило якраз розказував про те, що ми там десь будемо перемагати по Криму. Оце прогнози, ті, які дійсно є. Єдине, що ми можемо сказати реально, що сьогодні після концепції в грудні місяці 2022 року, що Росія розбудовує армію до 1 200 000 і переходить на воєнний лад, це ВПК, день і ніч, від Владивостока до Калінінграда, це реально. І те, що намагаються посилити контингент за рахунок прихованої мобілізації, також. Але друга складова, поряд з тим, що ми даємо відсіч і не пропускаємо ворога, ну, за Авдіївку, то окрема тема, але ми нищимо потужні резерви кожен день, бачимо не менше 1000 вбитими і 1000-1300 тяжко пораненими. Виходить 2 мінімум 1000 строї кожен день. Помножимо тільки на 100 днів, реально. І давайте подивимося, скільки. 200 тисяч. Армія
2 200 000. От на момент агресії вже 90% вже пішло небиття, або вбити, або поранені, і не повернулися тільки 10% того складу, які наступали рік-два роки назад. Оце про річницю ми говоримо. Виходять в основному нові. На 80% це нові контингенти, які не достатньо підготовлені, які не нюхали пороха, не мають боєозлаження. Є, що їх витягли? Оці спецнази, оце приватні армії, їх невеликі, але вони є, в тому числі вагнеровці. Це найманці, але цільові найманці, не просто там зеки, а які воювали, які мають бойовий досвід. Це якраз ті контингенти, які кидались на Авдіївку з потужною зброєю, технікою, концентрацією, на Бахмут сьогодні, на Сватокримінал Лиман, на Мар'їнку, і, зрозуміло, на Роботіно Вербове. Ну і, зрозуміло, ВДВ, дивізія і ряд десантів, це на лівий берег Дніпра Херсонської області. Оце те, що вони мають сьогодні, на сьогоднішній день, де можуть згенерувати 5 напрямків основні зусилля. Але ми все одно там нищимо, нищимо, нищимо. Під Авдіївко величезні втрати. Якщо ми говоримо вбитими поранами, 65-75 тисяч приблизно. Величезна. Це навіть для армії Росії, оце весь контингент за 100 днів, 200 тисяч. Це колосальний підрив. Це фактично п'ята частина армії. Навіть таких масштабів за 100 днів, я вже про більше ще ми говоримо, це не поповнити неможливо. Да, просто чисто контингентами можна, але величезна Росія, яка повинна захищати всі кордони, включаючи кордони НАТО, перекрити все неможливо, їм треба 2,5 мільйона тільки перекривати кордони по всій Росії. Це аж до Владивостока, і від Японії, і Південної Кореї, частково навіть від Китаю, тому що Китай засіхає там далі, і багато-багато іншого. В Калінінграді треба держати потужні контингенти кругом НАТО, всі країни. Нова лінія НАТО – це 1300 кілометрів. Фінляндія з'явилася, ще більше. Куди їм розгортатися? Але тут концентрація є. І тому, дійсно, загрози по окремим стратегічним напрямкам є. Поки в нас недостатньо озброєння і особливо боєприпасів, і не спрацьована нова стратегія ведення війни. Оце сьогодні вони ще цим користуються. І деякі міри рухаються. Ну, як в Авдіївку ми говоримо. Але перспектив в них немає. Не тільки там до квітня. Нема такого формату. До березня, квітня ми поступово зменшуємо потенціал. Це може бути і квітень, і травень, і червень, я думаю. Десь до літа точно ще ми матимемо велику боротьбу з Росією. Але буде залежати від того, наскільки ми по цим чотирьом факторам підтримка союзників – раз, і з них вичиняємо конкретно США – 2. Підтримка закупівля зброї на зовнішніх ринках – 3. Те, що ми говоримо, це величезний контингент, який по всьому світу треба зібрати. І, зрозуміло, наше ВПК – 4. Оце 4 сегменти з нової стратегії ведення війни і контрудари з вільної території повинні змінити всю стратегію. А то, що вичерпується, це один із факторів, що ми нищимо резерви, які будуть працювати тоді на перспективу активної бойової оборони, активної, з наступами, контрнаступами, і підготовка стратегічних наступів – це окрема тема. Я думаю, що 6 місяців, 8 місяців при всіх позитивних сценаріях і концентрації всіх зусиль, але першочергове, крім забезпечення, це забезпечення – це тільки технічний формат, дат важливий, але нова стратегія ведення війни, як проводити операції, не штурмувати зуби дракона і мінні поля. Це не безперспективно. Попробували в 23-му році і сказали, ну що ж, не вийшло, так не працює. Наносимо удари, я сам керував спецназами, там, де ворог не очікує. І стратегічний, і глибинну, якраз територію до 300 кілометрів, і 80 кілометрів знищує всі резерви, які можна, і від 0 до 40 кілометрів вся система, ракетні системи, артилерійські системи, міномети, ракетні системи, танкові гармати, все інше має зносити там. Готуються контингенти прориву. Цих спеціальних операцій можуть діяти в тилах в цей же момент, ці часи і хвилини, із тилів, із флангів, перекривати, відповідно, пробивати все-таки східний і південний логістичний коридор, щоб його поставив. І це перспектива, можливо, чи в цьому сектору, чи в іншому, провести ті операції, які дозволять нам сказати, так, ми вже реально звільняємо території. Ворог не зміг реалізувати свої стратегічні плани. Але до цього треба дійти за рахунок комплексної глибокої роботи нашої армії, наших стратегій, зрозуміло, нашого ВПК і наших союзників. Тоді перспектива є. Якщо буде це тягучий процес, про який ми не раз говорили, не затягуємо. Ворог чекає, що ми затягнемо процес на 8 місяців, на 23-му році і більше. Ми даємо форму. І ми фактично їм дали.
ну не об'єктивно, ми не отримали зброю достатньо, інший момент, стратегія не була так відпрацьована. Це також об'єктивний деякий процес. Ми були суб'єктивні, а Росія це використала. Тому ми маємо сьогодні те, що маємо, говорив Кравчук. Знали ми про це, навіть по телебаченню ми з вами говорили, в кінці 22-го, на початку 23-го, ворог має запас неготовності. 6-7 місяців. До після того він вже наростить ресурси, і нам буде дуже тяжко вести наступальні операції, звільняти територію. Так і вийшло, на жаль. Поки пішов сценарій гірший. І ми говоримо тоді сценарій позитивний, де ми зможемо пробити, скинути ворога і зайти навіть Крим. І негативний у випадку за тяжкі процеси. Вийшов другий сценарій.